Цікаві факти. Збройні сили України ведуть наступ південніше Бахмута. Тримають оборону на заході Курдюмівки і Кліщівки, південніше Андріївки. Стримують наступ ворога на Куп'янському та Лиманському напрямках. Про це повідомив речник Генерального штабу Збройних сил України Павло Ковальчук. Як повідомив речник, сили оборони ведуть наступальні дії південніше міста Бахмут. При цьому росіяни здійснили безуспішні спроби відновити втрачене положення західніше Курдюмівки, південніше Андріївки та західніше Кліщівки. Тому, друзі, підтримуємо наші Збройні сили України, хто як може, як на інформаційному фронті, так і на військовому фронті. Дякую, друзі, всім за увагу. Слава ЗСУ, слава всім захисницям та захисникам нашої рідної України. Слава Україні! Героям слава! Дякую всім за увагу, друзі. Пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобаєчки. Дякую всім за увагу.